Весна прийшла, течуть струмки. Разом із потеплінням на Миколаївщину прийшов шквальний вітер і одразу ж наробив лиха. В районах з десяток населених пунктів лишилися без світла, а річки виходять з берегів, через що в обласному центрі і не тільки стались підтоплення. Про затоплення Аляутського мосту повідомило інтернет-видання «Преступності.нет». На світлинах видно, що переправа з боку півострова частково пішла під воду. Це практично паралізувало транспортне сполучення з Аляутами, загрожуючи автомобілям, що намагалися все ж таки проїхати, лишитися там до зниження рівня води. Від стихії постраждали і райони. Про підтоплення повідомляли мешканці Очакова, де під водою опинилася частина Чорноморської коси. Люди переживають за своє майно, домівки та городи. Якщо штормові пориви вітру повторяться, біди не минути.